Надання першої допомоги при ураженні небезпечними хімічними речовинами. В першу чергу, негайно захистіть органи дихання від подальшої дії НХР. Надягніть на потерпілого протигаз або ватно-марливу пов'язку, попередньо змочивши її водою або 2% розчином питної соди у випадку отруєння хлором. А у разі отруєння аміаком – водою або 5% розчином лимонної кислоти. Винести потерпілого із зони зараження та забезпечити йому спокій і тепло. Запам'ятайте, перша медична допомога ураженим НХР в осередку хімічного ураження полягає у захисті органів дихання, видаленні та знезараженні стійких НХР на шкірі, слизових оболонках очей, на одязі та негайній евакуації за межі зараженої зони. При отруєнні аміаком винести потерпілого із зони зараження. Шкіру, рот, ніс промити водою. В очі закапати по 2-3 краплі 30% альбуциду. В ніс – оливкове масло. При необхідності відправити потерпілого до медичного закладу.